Трошки прихворів, вибачайте, новий випуск Радника. Сьогодні Радник буде присвячений виключно паркуванню, пошуку парковок і таке інше. У нас було публічне порі, отут, з Сергієм Грішиним. Це головний редактор видання «Ісландія». Він казав, що нема парковок, я казав, є. І скажу, зараз ми публічно поїдемо і все знайдемо. Зараз вам все покажу, як це буде відбуватися і які є засоби для того, щоб робити все по-людськи, а не як лосі і рагулі, що роблять якісь невідомі люди, паркуються як рагулі. До речі, про лосів сьогодні наш секундант, незалежний експерт Костянтин Андріюк. Він же мегалось. Зупинилося. Він буде казати, що як де, і експертно казати, хто як лось запаркувався, хто як не лось. Дякую, Костя. Значить, на Хрещатику, що ми маємо? На Хрещатику маємо для дуже багатих. Для дуже багатих ЦУМ. Маємо для тих, хто хоче зупинитися безпосередньо на Хрещатику, ще три паркування. Чотири навіть. Перше – готель Дніпро, там 10 гривень. Тут 30 паркомісць. Там дофіга паркомісць. 30 паркомісць. Зараз можемо подивитися. 30. Ми під'їдемо, перепитаємо. Це перше. Друге – готель Україна. Окрема парковка, і окрема парковка, ще 150 паркомісць. Третє, недобудова вічна хмарочоса, ще 300 паркомісць. От там зліва. А там, де дирка така стоїть. В кінці, перед готелем Дніпро. І ще для більш-менш багатих людей, якщо ви хочете, по 20 гривень маємо за годину арену. Тобто, впродовж... Арена 30, я уточню. А вже 30? Вже 30. Все, капець, пацани, не паркуємося. Так, але в арені є особливість. Якщо ви заходите в сільпо і купуєте на 400 гривень, півтори години безкоштовно. Чудово, да. Бачите, маємо таку історію. Тобто, в нас на Хрещатику, на 1500 метрів, маємо 5 паркувальних майданчиків, приблизно там на 1500 місць. Цума є такі маленькі недоліки, з 10-ї години які відкриваються. Ні, є нічна парковка. Є нічна парковка? Відкривається з 10-ї, заїхати можна. Можна заїхати. Ну, заїжджати можна. Я в 9-й ранку заїжджаю. Так, можна заїжджати. Дивіться, так. Там... І рахується по 20 гривень. Якщо так, от я кажу суб'єктивну історію, я як водій. Мені, якщо я стою більше 2 годин, я десь починаю шукати іншу альтернативну історію. Якщо я стою годину-півтори, я от завжди паркувався в Сумі. Завжди. Всі мої зустрічі були такі. Да. Якщо, багато життя. Да, воно інакше. Ей, парні! От що я знайшов в кармані! О! Ваша зарплата за год! Як я їх називаю? Конфеті! Я нещодавно їздив на Олімпійську, і я офігел. От, Костя, ти там був на Троїцькому? Так. Цей Троїцький стоїть реально пустий постійно. Це перше. По-друге, там на Олімпійському є окремий заїзд, а по-третє, там офігенний паркінг мегамаркету. От я коли десь в тій частині центру... Я теж там паркую. Да, я там постійно паркую, супер. Дуже. Дуже забитий. Ну, можна знайти. Ні, перша частина, а друга. От зараз подивишся. Окей, там добре. Реально вони зробили іншу історію. Якщо ти їдеш типу за продуктами, там типу місця немає, якщо ти трошки далі проїдеш, так. Або зайдеш. Більше того, на мегамаркеті перша година безкоштовна. Класно. Але хлопці класно саме. Це я не все тут підтримую фактично, що ми тут говоримо. Так, гасити. Да ні, нема що гасити, просто фактично. Життя ж не зупиняється на Хрещатику, да? Є, ти абсолютно правий. Є неочевидні місця. Ну, наприклад, я можу сказати, що точно проблема з паркуванням на Подолі. На Подолі пізніше. Є, да. І я, знаєш, я тобі скажу чому. Коли його будували, люди навіть це не думали ясно. Про це. Ну, ясно, а потім, що... коли добудовували, про це також не думали. Оце трохи с**ка місце, що тут є. Коли був в часописі, колись паркувався в часописі, в них є окрема історія, окреме паркування. Або от, потім плював вже, каже, ведіть в жопу і все. Хлопці, ви в курсі, як платити за парковку? До речі, у мене є мобільне паркування. Дивіться, один із варіантів платити за парковку. А в мене є така історія. Я вже багато років мобільне мобільне паркування плюс це талон. У мене талон на 3 місяці. Прекрасна тема. Да, 3 місяці, all inclusive. Всі зони. 1460 на 3 місяці, ну це абсолютно доступна сума. Я ж чому такий смілий, Сереж? Я тобі розкажу. Я ж собі там і написав, що я знаю цифри. Зараз цифри показують, що люди оці всі паркування, сплати за паркування оплачують 5%. Це, бо це, що тут їде, ніхіра не оплачено. Люди тупо кажуть, не хочу, не можу, не знаю. Може бути, не знаю. Але ж в цілому, як ти думаєш, ага, якщо я встав і нікого нема,
знаєш, як обезьянка, не бачу, не чую, нічого не кажу. А воно ж так не працює. Тобто ти маєш розуміти, що хтось за це має платити, хтось має нести відповідальність і хтось має заробляти, щоб інвестувати. Якщо цього не відбувається, волшебства не буде. В нас буде якась фігня. Багато, знаєш, я зараз дивлюся по статистиці, десь 50 на 50 кияни порушують і ті, що і гості столиці. Тобто реально Вінниця, Полтава. Ні, ну це ж на мене не очевидно, що люди не кияни. Ні, звичайно, але ж я думаю, що так. Так частина людей на наших випусках, вони виходять і кажуть, так я з іншого міста. О, я нічого не і знаю. Це так, логіка так. Така, тобто дивіться, правила дорожнього руху в Києві, вони вже не працюють. Бачиш, для іншого міста. Заставлена тупо полоса громадського руху. Тупо, і тут вичищається, там два рази на тиждень вичищається, тупо ставиться. От ми бачимо, там Черкаси поїхали, дорога машина. Стало собі на тротуар. Перекрила тротуар. Ось тут, якщо ми зараз перевірили, хто оплатив, хто не оплатив, ну я вам кажу, отут чотири машини, три. Ось гелік на аварійці. Так, гелік поламався, я думаю. Так, так. Гелік поламався, Вітання. Чому хтось виходить з нього? З бородою часом. Мені хитив. На гелікі? Ну так, ну дуже схожий, ну стрижка, борода схожа. Було би збільшено, так, реально. Заїжджаємо на мегамаркет. До речі, власник мегамаркету Олег Вишняков. Угу. От чому так нормально? Це нормальна, прохавана людина, бізнесмен, там чистий, охайний, порядний. І він взяв собі, що коли всі 15 років мегамаркету вже. Десь так, да. Ти можеш, ти вдумайся, людина 15 років тому подумала, бляха, потрібен же паркінг. Людям вже має десь паркуватися. Давай побудую. Він мав забудувати, бо міг забудувати що завгодно, реально. Так. Ні. Зроблю таку історію. Я скільки себе пам'ятаю, стільки тут цей паркінг. Тобто місто не змушувало. Так. Я думаю, якщо б треба було порішати в 2001 году, ну, він би порішав. Я встретил вас, і все було в отжившем серце пожило. Я вспомнил время. А Михаил Иванович не смог приехать? Золотое. А Володя? Головна дискусія наша з тобою, Сергій, про те, що не всі хочуть. Ось навіть і одразу паркомісце звільнилося. Та ні, це... тут є так, ми мається на увазі, ми поїдемо далі, де більше. Так, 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 я зараз покажу, так. Не всі хочуть прислуховуватись до звичайних правил. Тобто людям краще, ну тут є в місті. Ось є, так, так. Так, да, отам, отам, отам. Людям краще бикувати і не робити по правилах, чи задумуватись про те, що вони комусь заважають, чи можуть там щось там порушити, там і таке інше. Я скажу чому, це велика проблема держави. Слабка держава 20 років. Людей виросло ціле покоління людей, що не поважають державу як таку. Ну, типа, ну ти думаєш, щоб там хтось в Німеччині якби не заплатив за щось, не зробив за щось. Дивись, поле. От. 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 Гора вільного місця. Ти, от це дуже удобно, смотри, ми же зараз приїдемо, я покажу. Ти відсюди, так, якби, проїжджаєш, виїжджаєш наліво-направо, і отримуєш будь-які. І можна виїхати навіть на іншу якщо вулицю. Якщо ти в цей центр, туди, сюди і таке інше, ти спокійно собі скрізь доходиш. До речі, іноді навіть дешевше через мегамаркет проїхати і об'їхати затор. Звісно. Я би змістив все ж таки акцент, тому що головна дискусія з мого боку виглядає не так. Могло здатися, що я кажу, що люди хороші, а влада погана. Ага. Насправді ні. Але мені здалося, Максим, що ти кажеш, що влада все вже зробила. Ні, не зробила. Ну, я можу просто зацитувати ці коментарі, типу, що, типу, і це, власне, цю новину я і читав на сайті КМДА, Київ Сіті, про те, що 380 тисяч. 400. Ну, так, плюс-мінус там. Їдемо. Да, паркомісць, типу, хто захоче, той припаркується. То, що люди це, в принципі, відома історія. Согласен. Я вже говорив Кості, я живу в житловому комплексі на 2760 квартир, це 7 будинків. Маємо підземний паркінг на 68 паркомісць. Ну, фініш. Ми ж казали про Славку державу. Хтось вжари... Чекай, а Славка держава, хтось же це підписав, ти ж розумієш. Я знаю. Ти ж розумієш, коли була прийомка на рівні району, потім міста, хтось прикурив і закрив очі на це.
увага, увага. Поки ми в'їжджаємо на хорунжі паркінг, повторити тисячі міст. А там плаза, що треба буде вийти. Понеділка по п'ятницю, а? Я хотів би тут вийти. Зайдемо. Ну, подивитися. Ну, так. Заїдемо всередину. Заїдемо всередину, де вийдемо, може погуляти футбол. А він пустий з понеділка по п'ятницю, бо ніхто не купує нічого в Океан Плазі з понеділка по п'ятницю. Думаю, може ви... Дивимося, скільки паркінг рівень 1, 66 вільних паркомість. Рівень 2, 96, рівень 3, 95, 4, 94, 98, 98, на шостому рівні. Пожалуйста, можемо грати в футбол тут. Може, ви, типу, це перший рівень одразу ж, пожалуйста, граємо в футбол. Навіть не треба далеко їхати. Я це швидко поїду, покажу. Альма добрі? Таксі там зараз обозрають. Обосралось таксі немножечко. Так, тут вообще насквозь приеду, пацаны, смотрите, если приеду, сука, главное не въеба. Ну я насквозь еду, ребята, по всем парковкам еду, смотрите. А сколько вот, а в день эвакуируется 150 машин, а будет 500. Это все же те, которые но могли... А цена, цена, яка тут цена? А хорошо, тут на цена 50 гривен с 8 до, типа, 8, 6, 12 годин, как фиксирует. А, тут 50 гривен? Да, да, да. Тут, якщо дуба, типа, то ну, 200. Ну, дуба дороже. А рабочие, да. Рабочие годины 50 гривен? Да, 50 гривен. Все эти же пустые, смотрите, мы едем дальше. Да. А так, щоб зрозуміло, побудувати метр квадратний отакого паркінгу приблизно $1000. Тобто людина ввалила $1000 за метр квадратний, щоб побудувати, щоб ну, там, не свічку побудувати якусь житлову, де, как би, а побудувати людям, щоб було комфортно. Але житлова комфорта наступна. Ось цей центр він працює вечір. І суботи-неділі дуже багато працює. Насичено. Так. Насичено. З понеділка по п'ятницю, в робочі дні, ви бачите, фонарь, нічого нема. Якщо б я робив на місці киян, я би, якщо їду в центр, я б заїжджав на Лобідську, залишав би машину, пригав би в метро. Ну, і... це точно. Слухай, а є... Прямо гілка... А є заїзд сюди, тільки оце, що ми заїжджали? Там два заїзди. Є заїзд, ну, вони... там далі є заїзд, другий, і це третій, так. Да. Це така фігня, що стоїть тут. Значить, я можу дивитися поруч, там ще там, от, там є ще інший центр, що також можна заїжджати. Там трошки гірше, бо там офіси. Але біля центру оце найбільше і це реально пуста. Давайте фіналізуємо. Так? Ми стоїмо на порожньому в центрі, паркінгу. В центрі міста. Практично. Ну, практично. Ага, слухай, чувак. Ну, окей, в центрі міста. В центрі міста. В центрі міста 1500 перехоплюючий паркінг. Де ти? В якому ти? В Парижі? Ти бачив в центрі міста таке? Ну, je n'ai pas vu. І метро, пустий. І метро ось да. Поруч. Ось неподалік від метро і ціна. Давай ще раз скажемо ціну впродовж робочого дня. 50 гривень за робочий день. Я зараз можу, зараз можемо перевірити. Треба на виїзді запитати, може так, трохи. Ну 50 гривень, ну, давай так. Це не 1000 гривень, це не навіть не 500 гривень. Тут доба 200 коштує, де світовий день так. Коштує. Ми говоримо про робочий день. Робочий от день. Реально, нам ми не будемо розглядати вихідні все і інші ніч, тому що це розвантажує. Добрий день. А скільки день коштує, запитаю? О, а ну дайте я зараз. Світовий день. Можна ми, можна? Щоб днем постояти у вас, скільки стоїть? 100 гривень. Сутки 100 гривень. А якщо з там, 10 до 6, скільки стоїть? Ми маємо на увазі робочий день, робочі години. Є на робочі години? Я спілкувався з вашим директором, він говорив, що типу, 50 гривень світовий день, сутки 100, виходить. Ну нам сутки не треба, ну половину будемо вважати. Короче, 12 часов 50 гривен, наверное, так будет. Если сутки 100, то делим пополам 12 часов. Да, считайте. 20 гривен. Ого! Пацаны, ломаем шлагбаум. Ось наші улюблені таксисти, бомбили, які стоять на смузі транспорту і не пускають маршрутний транспорт. Смішна історія, що вони настільки офігівші, таксисти, що посилають поліцію. Окрема історія, плата, фіскалізація, в Києві 1100 паркувальних майданчиків.
І вони приносять, я можу помилятися, приблизно там 50 мільйонів гривень загалом. За місяць, за рік? За рік. Ну це херня. Я ж кажу. Я думаю, що адміністрування дорожче коштує. Да-да-да, в ОДНГ приносить 6 мільйонів гривень на рік. Після того, як почав займатися цими такі інші. Тобто, приблизно 15% всього Києва приносить одне підприємство. Ну, тобто воно державне, але нормально керується. Бізнесмен, який ставить свого паркувальника, він його буде п***чим, буде у нього красти. Конечно. Ну, реально, да? Об'єктивно, да? От. А якщо воно, типу, державне, колхозне, типу, ну, да, нічого. Саме тому, Сергій, ми зараз поламали тендер на 100 мільйонів гривень по закупівлі паркувального мегакомплексу на весь Київ. Не на весь Київ, а на частки, на частки з Києва. Які комплекс, що ти маєш на це? Обладнання якесь? Обладнання для контролю, паркомати, нові, бла-бла-бла, 100 мільйонів гривень. Вже тендер поламали. І зараз починається пілот ізраїльської компанії МПС, що покаже, як безкоштовно може встановити паркувальні системи і з містом просто шерити доходи, що будуть отримувати з паркування і штрафів. І паркування, і штрафи автоматично. Його буде вести. Тобто вони це вводять за свої гроші? Так, вони вводять за свої гроші, ставлять за свої. Вони знають психологію, от як ти сказав, що люди, по-перше, не хочуть платити, по-друге, завжди хочуть домовитися, якщо це державне або комунальне. Я не можу відповісти на цей вопрос. За що це поможе? Не думаю, що мені стоїт. Все ще сумніваєшся? Ладно. Приватне, хер ти домовишся. Будеш платити, а місто буде бачити відкриті дані, що як скільки в'їжджає, скільки виїжджає. Я відчуваю, що перший рік, коли воно запрацює на повну силу, це буде мільярд, реальний мільярд. А другий рік буде десь до 2 мільярдів гривень на рік доходу по всьому Києву, паркувальні майданчики і штрафи. Що автоматично буде такось випишувати, я вже встав не туди, отримав пістон і все. Ось тут от під внизу паркінг ТЦ Олімпійського, він забитий, постійно забитий. Окей, нема проблем, забитий. Скільки ми зараз проїдемо? Давайте подивимося. 100 метрів. 100. 100 метрів. Рівно 100 метрів пройтися. Напівпорожній паркінг. А що зараз... історія? І от дивіться на всі ці автомобілі, дивіться, вони позаїжджали на тротуари, вони поприкривали. Є 5000 місць паркувальних, а що? Введено в експлуатацію. Ну туди ж заїхати не можна. Ні, можна, треба зробити просто нормальну історію. Далі дивіться, ми проїжджаємо, ось цей Volkswagen Туран, оці Жигулі, далі Лінкольн. Лінкольн, що заважає нормально повернути так, на так, паркінг. Так, заважає акцент і так далі. Оці всі автомобілі. Оце НОК, як ти думаєш, це Національний Олімпійський комітет? Ну це ж литовець. Це ж литовець просто. Животне. НОК такий номер у Бубки. Ну понятно, може це Бубка з Литви приїхала. Ні, це Бубочка, це щось маленьке від Бубки. Хок. Але ж їде куди? А ну подивимося. Молодець, їдеш на парки? Зауваж. Може це реальний лутовець, слухай. Ти такий іноді буває, до речі. Я знаю. Дивіться, перший рівень 71 вільне паркомісце. Другий рівень 162 вільних паркомісця. І зараз побачите, наскільки класний цей парк. Я знаю, він хороший. Ось така трогательна директор наприклад говорить: Максим, типу, в нас реально, ну, капець. Ну, реально дуже-дуже-дуже мало. Щось зробити. О, зарезервуйте місця, сплачуйте за ділегі. Що за водні? А вот это построить подземное вообще пи***ц стоит денег. Это $2000 метр. Это реально очень дорого. Осушение, самосушение. Ну что, какие-то тачки? Ну это которые по карточке. Ну это старые какие-то. Я имею в виду, ну те, кто постоянно паркуется. Это круто, ну пожалуйста. Полностью свободный паркинг. Я тобі розкажу, це смішна історія про евакуацію. Значить, місяць тому була викривана машина, що була на спецзавданні під прикриттям на номерах і таке інше лівих. Якийсь Лаган стояв на аварійці, чуваки посмотрели, і утащили, дзвонили, я не буду говорити, що це за спецслужба, говорю, чуваки, сорвали операцію, ребята, ну, нема що, пішли мені пасати, бухати і далі, неможливо. Ну реально, по факту, зірвали спецоперацію, говорю, ну залишайте агента там, він показував ксиву, ми будемо чіпати його. Звісно, тоді його ніхто не буде чіпати. Так. Ну ми не знали, що, типу, а, так, ми що, працює, що це працює, типу, це було там перший.
Слушай, ну по поводу евакуації, там теж в мене є там насправді. Ну я за евакуацію ж. От, але Максим, якщо ми говоримо, що основна мета евакуації — це розвантаження міста. А, ну, порядок. Ужас. Да, порядок. Управляємий ужас. Ну я знаю, що ти, я знаю твою позицію, мені розповідали там спільні знайомі, щоб типа, щоб хуїтки наматувати, щоб знали там, туди-сюди. Все це понятно. Ну просто дивись. Мені здається нераціональним, коли машину забирають на Льва Толстого, наприклад, і везуть на вулицю Павла Усенка. Чекай. У мене є відповідь. Чекай, я знаю твою відповідь. Чекай, я маю її сказати, я ж камеру для чого включив. Везуть 12 кілометрів в один бік, 12 кілометрів в інший бік. Молодець. Тобто 24 кілометри. Ясно. То, що людина буде, чекай, людина буде страждати, окей. Але евакуатор витрачає годину часу. Я знаю, це не на це плече. Неефективно ні. Я знаю. Слухай далі. Там на Павла Усенка нема метро. Я знаю. Чекай. Сергій, чекай. Ні, я маю сказати перше. Давай. Нема метро. Тобто людина на таксі чухає туди. Так. І каже, типа, ні, не туди, на Народного полчу. Ну зараз в Главку можна, до того. Так. На Народного полчу, на Севастопольському полчу, де теж нема метро. Так. Тобто, метро просто? Ні, треба просто, чекай. Він їздить на цій таксі туди-сюди. А в мене у дружини був випадок, коли документи були в машині. І вона не може сплатити штраф. Я знаю, коротше. Їй приємно. Дають бумажку, вона повертається на Хоткевича, повертається туди, сюди. Я зможу мені дати п'ятерочку, бо тут скажу, що зараз буде відбуватися. Чому так далеко? Дивись, тому що ніхто не думав, що буде так багато, так агресивно, так ефективно. Зараз відкривається на 1500 місць спеціальний майданчик для випаркованих авто на Поштовій площі. На, підходи. Ну, цьому, річпорт. Відразу біля ні, ну це міст, ідеально, це ідеально. Зрозуміли, пішли, то все. Нам було пару місяців про продакшн, забор, шмабор, договори, поліція. Вони ж питають, а хто ж заробляє на цьому? Відповідаю публічно. Значить, на штрафах заробляє місто і держава. На майданчиках заробляє поліція. І на евакуації заробляє приватні особи, що безпосередньо. Ну так. А оце, дивись, оце справа, от мужчина, дивись, біля Land Cruiser, там де тролейбус. Салатові житки, це хто? Що це за волонтер? Можеш мені пояснити? Чорний паркувальник. Так. В кілометрі від мерії, підкреслюю. А їх багато, їх навіть поруч навіть є. Так. Що заробляє на киянах та лохах. Так. І косить капусту, тут їх також зараз буде багато. Так. Здрасте, а скільки парковка? Скільки парковка? 20 час? А чек даєте? Ні. Чека не даєте. А є місця? Є, одне місце є. Зараз, ні, ми їдемо далі, спасибо. Ну ось, я ж, вони ж тут 20 років стоять. Короче, 20 років стоять, так. Заробляють, значить, я офіційно кажу, все це безпреділ. Я раджу не платити, посилати нахер. От реально. Ситуація на даний момент тупикова, полягає тупиковість її в чому? Дуже багато пафосних ресторанів в Києві, які от вирішили, що паркомістя, які їм не належать, вони їхня власність, ну тому що їхнім пафосним клієнтам потрібно десь паркуватися. І вони віджимають ці місця. А деякі з них, ти знаєш, деякі з них купують у це абонементи. І так. Коли ти кажеш, ми кажемо, у нас абонемент. Абонемент, тільки вони не уточнюють. На абонементі нема місця. Так, так. Що ці абонементи просто, якщо є вільне місце, то це абонемент. Ну я говорив про це з деякими рестораторами. Ну ти ж розумієш, типу, що велюр будуть, що люди дяні будуть паркованцем, що у нас за нас водія там стає. Людина велюр, ви що, 100 метрів пройде? Ну куди ви що? Треба. Правда, зачистили цей кут, він постійно був засраний. Оце дуже проблемна зона. Отут реально стоять. Так, тут реально потрібно три знака поставити, не можна паркуватися, але тут готель. Ні, тут, слухай, воно один день я проїжджаю вільно, вже. Інший день засрано. Евакуація жорстка, уніження, ну що робити? Ну, ні, тут якраз потрібна евакуація. А 8, ну що, нема б не грошей заїхати в арену? Так. Чому тут затор постійно на цей поворот? Тому що тут взагалі не повинно бути автомобілів. От конкретно тут. Це має бути вичищено, воно вичищається, але рейд, вони, розумієш, тут можна поставити там. Подивіться на марки цих автомобілів, ну, так? Звичайно, BMW за скільки там, понад 50 тисяч баксів. Lexus, правильно. Дивіться, Range Rover стоїть перед... Які номера Pantone? ЄС. ЄС, дивіться, людина в ЄС іде, сімочки, і в нього немає грошей на паркінг. Який через 50 метрів. Через 20 метрів.
Цумі. Далі за ним стоїть Mercedes GLC. Вони оставляють водилу, смотрите, водила стоїть. Так, водила. Можна навіть поговорити, ну добре. Да, водила стоїть. Далі паркується ще на електро. Дивіться, хто запаркувався, під смуги нам перекрив. А, каже, все добре. Мерс наступний, дорогий. 38 метрів. Так, 38. Вчора було 100 вільних парковісів. О, це депутат з фракції. Так? Голос. Треть, пожалуйста, третій номер. Зробили заїзд для таксі, для того, щоб красиво. Угу. От де? А, так, так. Так, так далі. А, от там праворуч. Ага, бачу, так, бачу. Дивіться, а хто цей шлагбаум відкриває? Так, у них пульт. А, понял. Ну, деякі розумні заїжджали. Було, їх евакуйовували. І от тут паралельно, от, пожалуйста, наставлені всього. Другим рядом, по суті. Так. Тормозить ногами надо, а не головой! Козёл! Наплодили уродов. Сначала машину купят, потом права, а то, что ездить, надо уметь. Витин. Я не только деньги берут, тоже покупают, наверное. Сергій, да. Як твоє відчуття? От ми поїздили. Ну, відчуття, що ми десь на... Чого? Довіряй людям. Ні, ну насправді, слухай, я визнаю, що... Визнаю, що в центральній частині міста, в принципі, в мене особисто проблем з парковкою і нема. І в мене там я або ЦУМ, або це там телеканал Київ. Так за що ти бився об заклад? Я не бився, це Макс він бився. Він мене та, як, просто, поважає. О, вообще, та, шукав, шукав привід. Цуху, шукав привід. Бачу, і привід, да, ні, слухай, просто ну, є проблема. Я обурився тим, що з твоєї цієї новини на сайті КМДА, угу. Ні, там все зрозуміло. Там однозначно зрозуміло, що в місті з парковками все ок. На жаль, ні. Не все ок, там, але є, з твоїми цитатами, розумієш? А я написав, там же, я себе процитую, там паблік зупинилося, постав питання, як ви, що ви про це думаєте? Угу. І дав твою цитату. Да, зрозуміло. А я написав, я думаю, що Макс плють от хуй. Да. Ну. А я написав, що в мене є цифри там, і такі та, інші. Та. І зараз тому, попрошу, що... я... І сказав цьом. І сказав цьом. Ну. Я напрягся, в хорошому смислі слова. О, так, і власне, ну, я визнаю, що в центральній частині міста можна знайти місце паркування. Або було бажання. Так, або було бажання. Але... І трішки грошей. Ну, чуваки, ну, центральна частина принцип... міста. Ні, чекай, автомобіль – це в принципі гроші. Все, да? Все, закрили. От, але є... ти класно говориш, от ми проїжджаємо мимо цих носорогів, волонтерів, які там збирають, кажеш, тут порішаємо, тут закроємо і так далі. Ми ж це пишемо. Так, я мене теж. Мене ж можна ткнути. Я теж. Запросто. Потім розумієш, проаналізувати я... і ткнути. Я до цього і кажу. Коротше кажучи, ти анонсував, що порішають от цими волонтерами-парковщиками. А, що це питання жилетках. Має бути вирішено. І я подумаю, що запропонувати. Так. Один із варіантів – це встановлення систем, що будуть працювати загалом без людей. Вони, звичайно, будуть їх ламати. Ти побачиш, буде окрема історія, як вони будуть робити вандалізм. Так. Ми будемо робити облави з вами, ми будемо їх шманати, саджати в тюрму. І такі. Коли можна очікувати цей майданчик, який ти говорив? Ні, на поштові, то що ти говориш, що евакуація туди машин. На поштовій площі. Так, ну, щоб не на Павла Усенка везли. Вони зараз мають виставити це... Річпор. Вони мають виставити це зараз на Прозоро. Зараз будуть торги, 3 тижні щось там, 2 тижні щось там, потім все одно. Ну, ти стіпаєш. Перспектива 3 місяці. Десь так. Ну, до 3. Ні, менше, 2 місяці, я думаю. Окей. Місяці. Давай тоді домовимось таким чином, якщо ти не проти. Зараз у нас 13 лютого. Угу. Давай, наприклад, 15 квітня орієнтовно. Поїдемо, подивимось. Ну, не це, ні, давай травня. Давай. Травня. 15 травня. Перевіримо, що щось прокатимось або пройдемось, вже травень буде тепло, пройдемось по місту. Ну, якщо тебе не звільнять і мене не вб'ють. А мене до того часу. Не можна звільнити. А ні, може. Ну, можна. Річко, напевно, звільнити. Ну, так. Нормас? Підходить? Ну, як звільнити? Ну, таке собі. Ну, так. Да. Підходить. Все. Я тобі вдячний за те, що навзаєм. Ти приділив час. Я вдячний, що ми показали, що в цілому шанс є в Києві. Я вдячний, що показав, що є над чим працювати. Це нормальна історія, це безкінечна історія, бо місце таке живе, цікаве, дуже великий цікавий проект. Ну, власне, те, що ми і робили, наш експеримент. Я відкрию невеличку таємницю. За день до того, і це буде зараз в випуску, зупинилося, я взяв 5 точок в місті Києві. Золоті ворота, Європейська площа, Майдан Незалежності, один кінець. Другий кінець – арена Сіті.
Я взяв НСК Олімпійський і так далі. І на всіх п'ятьох точках я впродовж 10 хвилин я знайшов місце на пара. Я взяв лавру. Ще взяв лавру. На лаврі я взагалі знайшов безкоштовно, ну як безкоштовно, муніципальне місце, але просто на протилежному боці лаври. Тобто мені не треба було під ворота лаври заїжджати, як всі хочуть. Все це працює. Єдине, що потрібно розуміти, коли настане той момент, коли прості звичайні мешканці міста, які живуть багато з них в віддалених районах, зможуть спокійно сісти в транспорт. От транспорт – велика проблема, та треба вирішувати. Я згоден. О, катнемося на транспорт. От ми наступну історію. КП «Київпастранс». Ми визиваємо вас на дуель. Пан Левченко. Левченко, так. Левченко. Там є чудовий зам. І ось разом з троєщинцями, якщо ми не дзвонили, поїдемо їх перевіряти.